Мої вітання всім пасічникам України. Ви на каналі Медовик, мене звуть Віктор. І сьогодні я розповім вам, як уникнути неправомірних вимог до вас, здирництва та різних інших моментів. Ми поговоримо про юридичну складову, яка торкається сфери бджільництва. І розберемо абсолютно всі існуючі на сьогоднішній день пару законів і декілька наказів Міністерства Мінагрополітики та Мінекономіки. Тому що дуже багато якоїсь такої каші навалено просто як помиє в головах дуже багатьох людей. І про це я роблю висновок на підставі тих коментарів, які дуже багато хто написав в моєму минулому відео про закон 1206, який набрав чинності в 26-му році. Перед тим, як ми почнемо по суті, хочу зробити коротеньку об'яву. 11 квітня 26-го року в суботу на моєму каналі відбудеться стрім з унікальною людиною, поважним бджолярем, практиком, який практикує ізоляцію маток. Це Малихін Володимир Єгорович. Він буде відповідати на всі наші питання. Ви можете задати ці питання в телеграм-групі, приєднатися. Якщо у вас не буде змоги приєднатися на прямий ефір, написати там питання, я його обов'язково передам Володимиру Єгоровичу, і в записі ви почуєте відповідь на нього. Тема дуже актуальна, шириться світом. Ізоляція маток – це не просто якась така тема піднялась і зникла, це реальна тема, якась на сьогоднішній день набирає оберти. Тож будемо розбиратись, особливо з підводними каменями, які вже хтось в своєму бджільництві знайшов і хоче задати це питання. А тепер повертаємось, друзі, до наших сьогоднішніх законів та юридичної складової. З тих коментарів, за які я вам дуже вдячний під минулим відео, ви дуже багато хто чого написав, але їх можна розділити на певні групи. Я їх всі прочитав, відреагував на всі і згрупував певні такі групи. Ну, перше, про що не дуже хочеться говорити, але сказати треба, це величезна група коментарів, коментаторів в тому числі. Це емоційні коментарі. Все пропало, це підстава для того, щоб знищити бджільництво, це різні там моменти для того, щоб просто бджіл не було, всіх потравити, всіх задушити, масштабний світовий заговір і так далі. Це все просто, люди втомились, люди не побачили чогось дійсно гарного, доброго від цього закону, не побачили роз'яснень, не були присутніми там, де ці роз'яснення були, а збирали громади, певні громади збирали певні категорії і запрошували абсолютно всіх бджолярів через засоби масової інформації, пояснювали, що до чого. Отже, сьогодні я просто хочу юридично допомогти кожному. Як не платити зайві гроші, як взагалі не платити гроші. Тому що також категорія людей була, які пояснили мені, що там дуже серйозні гроші вони платять, і є порушення з боку ветеринарної клініки стосовно кількості проб на розплід, а його взагалі можна не здавати, я розкажу, як це робити. Також там були порушення з боку проб взагалі на пасіку, також писали про різні інші схеми. І та я на власні очі бачив в Ютубі відео, де деякі бджолярі, я не буду називати хто конкретно, показували вже паспорти пасік і казали, що вони вже все зареєстрували. У мене велике питання, як це можна було зробити, тому що за тою схемою, яку на сьогоднішній день ми маємо, яка розроблена, я не знаю, як можна вже зареєструвати паспорт пасіки, тому що аналізи офіційно стали брати з 1 квітня. Тож воно ще там на аналізі і паспорт згодом буде заповнено. Як це робиться, все я розкажу. Отже, наберіться терпіння, тому що це потребує реально такого детального вивчення. Це не просто я вийшов, щось там ляпнув, крикнув, і ви почали в коментарях по-своєму міркувати і розповсюджувати. Значить, перше, що хочу сказати. Я не проплачена людина, як там дехто писав. Мені ніхто ні за що не платив, абсолютно. Я не маю на меті когось захистити, чи захистити державу, чи закон. Я маю на меті донести до кожного бджоляра істину і об'єктивну інформацію, як воно є. Якщо є закон, от він є на сьогоднішній день, і нам потрібно під цей закон розуміти, що він до чого, знати, яким чином він захищає нас, і які у нас перед ним є також певні зобов'язання, що ми повинні зробити, і яким чином він взагалі хоче захистити бджоляра. Якщо ми говоримо про той нашумілий закон 2026 року, 1206, він же ж не про бджільництво, люденькі добрі.
Він не про бджільництво, він про ветеринарну медицину. І ми казали про те, що там ветклініки закриваються, і тепер треба підмор вести в область або район великий, да, де залишили клініку. Ми казали там про зміну статусу тварини на наземні тварини. Дехто писав, що та воно так і було, так, воно було тварини, але тепер наземні тварини. І деякі юридичні моменти, аспекти змінились. Тож давайте розберемось детально зі всім абсолютно. Що відбулося юридично, що змінилося? Перше, що змінилося, це статус взагалі пасіки і відповідальність. Тепер, якщо у вас 2 вулики під вишнею стоять, я вам так скажу, на сьогоднішній день держава не має ресурсу для того, щоб надіслати контролюючі якісь органи і перевірити, чи є там під вишнею 2 вулики, чи їх немає. Але згідно закону ви маєте обов'язково повинні зареєструвати ці 2 вулики. Чому? Тому що тут розглядається бджола і бджоли не як домашня тварина, свійська тварина. Раніше їх писали свійські тварини, і вони до них відносились, да? Яка у вас знаходиться на подвір'ї. Я навіть питав у ветеринарів стосовно курей, кажу, як мої кури могли заразитися цим грипом, якщо вони в мене почали там хрипіти. ОРВІ і так далі, там щось мені таке пояснювали. Каже, вітром носить, у когось вони хворіють, до вас вітром принесло. Тож я брав антибіотики і лікував курей. Якщо я беру антибіотики, лікую курей, а у когось стоїть пасіка, а його бджоли прилітають до мене в цю поїлочку для курей пити. І таким чином вони у вулик заносять антибіотики. Оце вам такий яскравий приклад того, як та я нічого їм не даю, та звідки в мене в меді антибіотики. Це просто все отак от воно йде. Тому що в нас все дозволено, все можна, а тепер, коли трошки десь почали не то, щоб гайки закручувати, а регулювати, то дуже багато почали скиглити. Як це так? До мене залізли в карман, хочуть знищити бджільництво. Давайте об'єктивно. Про знищення бджільництва на сьогоднішній день не йдеться. Йдеться про збереження бджільництва. І на сьогоднішній день є певні юридичні аспекти. Що позитивного від цього закону, який отак от дозволяє? Давайте розглянемо дуже яскравий приклад юридичної складової. У вас не зареєстровані бджоли, ви завели собі 3-4 вулики для того, щоб просто поїсти меду. Ваші бджоли кудись полетіли і вжалили дітей у сусіда. В них анафілактичний шок, ледве врятували, швидка і так далі. Діагноз однозначний – неперенесення отрути бджолиної. Це дуже небезпечно. Так, бджола – це маленька комаха, але вона може вбити. І тут йдеться мова вже про безпечність розташування пасіки. Виникає питання тоді, що буде далі? Якщо ви зможете якось домовитися із сусідами про те, щоб там якось владнати, вибачитись і так далі, добре, але сусіди можуть подати позов до суду на вас. І це буде величезний штраф, тому що ви порушили вже 80-ту статтю закону про те, що ви не зареєстрували пасіку. І також там є 81-ша, здається, стаття, яка говорить про те, що ви несете відповідальність за нанесення шкоди здоров'ю третьої сторони. Тобто, тепер перекручуємо ситуацію з іншого боку. Ви зареєстрували пасіку, до вас прийшов ветеринарний лікар, склав акт огляду пасіки, все записано. У вас є ветеринарно-санітарний паспорт пасіки, всі вимоги, висота паркану, розташування вуликів, їх кількість не перевищує дозволену для утримання на подвір'ї. Ніхто ж не забороняє тримати. Розумієте, про що мова? Ніхто не забороняє. Просто кажуть вам, зареєструйтесь. Для чого? Для того, щоб мати оцю юридичну складову. Ви приходите до суду і кажете, в мене пасіка зареєстрована, я бджоляр, я про це повідомив. Ветеринари сказали, що все добре, так сталося, я вибачаюсь, це от бджоли, я буду вживати заходів і так далі. І це вже пом'якшує ситуацію, тому що ви дійсно в законному полі. Розумієте? Коли ви вийшли з цього, ви навіть не заходили туди, на це законне поле. Ви починаєте казати, от я там, я думаю, думка зрозуміла, я не буду розмусолювати дуже сильно. Тепер інша, для розумних людей, інша юридична складова. Коли у вас є паспорт пасіки, дуже багато хто писав, отруїли бджіл. Про це не цей закон, і дуже багато хто писав, а коли закон приймуть про отруєння. Та є вже закон про отруєння, але щоб довести отруєння, повинно, щоб у вас пасіка була зареєстрована. Якщо у вас немає санітарного паспорту пасіки, то ваша пасіка не існує в юридичному полі. Для того, щоб подати на відшкодування, позов до суду, щоб почали розбиратись, хто, що, де і як, для цього потрібно, щоб у вас була зареєстрована пасіка, як ви іншим чином щось там доведете. Хтось там писав мені, от є там грант, дають гроші,
допомогу бджолярам, але в мене пасіка не зареєстрована, і я там от не маю реєстрації, що там, як робити. Я кажу, як ви будете щось отримувати, якщо у вас юридично цього немає, як ви це доведете, просто зробите фото сусідньої пасіки, чи то ваша, чи не ваша пасіка і так далі. Тобто дуже багато моментів, коли, от, знаєте, людина йде по вулиці, їй не потрібні документи, там дитина в школу йде, да, то начебто все гаразд. Але дуже багато людей, як оті діти до школи ходили, портфель забували вдома, от і так і живуть. В нього питаєш адресу, він дивиться на будинок і каже, о, ну цей 45-й, а де 47-й, я не знаю. А яка це вулиця? Та я не знаю. А де твій паспорт? Та я не знаю. Я зустрічав дуже багато людей, вчителі школи, тільки нікому не кажіть, яка каже, я не знаю, де я прописана, тому що десь там паспорт мій завалявся, я не знаю, де я прописана. І це школа в місті, не в селі. Тобто, ну, я бачив багато, чесно вам скажу, бачив багато тих людей, які, ну, бо от вони вміють писати коментарі. От вони, я Фейсбук називаю срачбук, там постійно якісь срачі відбуваються. Тільки щось закинь, або новину, або що, я взагалі туди не заходжу. От такі срачбуки, фейсбуки зайшли до мене на минуле відео. Дуже багато такого понеслося, і в мою сторону трошки було, і загалом. Але ж ми сьогодні об'єктивно розбираємо і закони, і постанови, і як на всьому зекономити, йдемо по порядку. І у мене за цим порядком, який я собі помітив, щоб не відходити дуже далеко в сторону, є такі тезиси, і от ми про це, якби сказали, про юридичну складову. І от у нас є такий момент, як потрави бджіл. Дуже багато питань з цього приводу є, дуже багато було різних зібрань, пояснень, як це працює, як це робити, різні курси, але на тих курсах замість 1000 людей були присутні 50 осіб, які за ці курси заплатили і чомусь навчились. Так от, як це відбувається? Якщо у вас є паспорт пасіки, ви створюєте комісію, викликаєте певних осіб, все це фіксуєте і вимагаєте компенсації збитків. Зараз понесеться дуже багато коментарів про те, як це і так далі. Я вам кажу про те, як це має бути. Дуже багато буває такого, що той аграрій взяв каністру дійсно сертифікованої продукції, біо якийсь там препарат, і одну каністру зберіг і каже, ось у мене каністра, я оцим обробляв. А всього іншого в нього нема, там цистерна була якоїсь пальонки. І справа в тому, що цей закон зобов'язує також і цього аграрія зберігати ці каністри. Дуже багато хтось там писав про, от я там ампули буду зберігати. Справа в тому, що це ваш доказ. Це дійсно ви можете записати, чим ви обробляли, коли ви обробляли і що у вас було. І тоді будуть шукати, де, що, у кого було. Коли йдеться про оці на селі різні там панібратські відносини, коли одна там поважна людина, інша там ще, там хтось боїться і так далі. Ну такі 90-ті на селі, які не закінчуються, це вже інша справа. То вже, знаєте, таке виключення з правил. Ми говоримо про те, як це має бути, а не про те, як це от відбувається. Тому що дуже багато нахабних людей, якихось там бандитів, просто бізнесменів, але він бандит. Просто от по своїй такій структурі, да, положенню і життю. Але що нам необхідно розуміти? Що є певні юридична складова, і будь-який розуміючийся на цьому аграрій, нормальний, він ніколи не буде травити своє поле якоюсь фігньою для того, щоб бджоли, які запилюють у нього ж це поле і збільшують йому врожай, ну, це треба бути придурком, просто придурком. І я вважаю, що ці всі закони, я дуже сподіваюся, вони їх якось все ж таки візьмуть в певні відповідальні рамки відповідальності. Так от щодо цього, то є наказ Мінагрополітики, от він якраз і регулює оці моменти про збитки, про потрави, розповідає, що необхідно і як. І також ще один момент, якщо не буде паспорта пасіки, в подальшому, коли будуть ліки, рецепти на ліки видаватись, якщо у вас немає пасіки, то для кого ви будете купувати ці ліки? Логічно. І тепер найцікавіше приземлитися до аналізів, простіші аналізи. Дуже багато хто писав, що дуже здирають багато грошей, вимоги якісь там і так далі. Справа в тому, що ці всі останні зміни, закон про ветеринарну медицину 26-го року і також наказ, номер скажу трошки пізніше, з інструкції, який регламентує якраз скільки потрібно бджіл на аналіз, які проби здаються. Тобто ніхто це не читав, воно там від якогось ще року йшло. Ніхто не читав, ніхто не вникав, ніхто не знає. Приходять до ветеринарки, а там кажуть, давай от стільки. І за кожне ще от по стільки, і так далі. І ціна, оцей прайс, виростає до
1300 за якихось там 20 сімей і так далі. Як цього уникнути? Потрібно знати ці закони. А для того, щоб не бути голословним, і отут в відео я можу зараз трошки щось переплутати цифри, екран в мене далеко стоїть, я так підглядаю тезісно. Я викладу всі ці документи в свою телеграм-групу. Вони там будуть, у мене там є розділ «Документи та платформи для бджільництва». Я викладу в ту тему закон в повній редакції, викладу всі постанови, де все це можна побачити. Ветеринарно-санітарні норми, висота паркану, відстань між вуликами, кількість сімей на ділянці і також оці вимоги стосовно проб. Але я ці вимоги виписав для себе і отже озвучую вам їх для того, щоб здати аналізи пасіки, що необхідно на сьогоднішній день, як взагалі це виглядає. Одна проба складає 50 мертвих бджіл. 50 мертвих бджіл – це одна проба. Проба підмору називається. На що робиться цей аналіз? Цей аналіз має на меті дослідити 3 складових – нозематоз, акарапідоз і варуатоз. Тільки 3 оцих складових. Не треба платити за щось більше. Ні за які розгорнуті аналізи не потрібно сплачувати. Скільки проб потрібно на пасіку? 10%. Якщо це 30 сімей, то від 3 сімей. Якщо це 100 сімей, то від 10 сімей. Беруться сім'ї групами, рядами вони там у вас стоять чи як, і ви відбираєте звідти підмор по 50 бджіл з вулика, 10% з пасіки. То максимальна ціна такого аналізу складає 300 гривень. Але це на минулі роки і не по ціні, а по тому, що взагалі потрібно платити. В минулому відео і сьогодні, повторююсь, кажу вам, що на сьогоднішній день не потрібно робити аналіз. Закон взагалі звільнив вас від аналізів. А чому? Значить, якщо ваш район визнаний благополучним, чистим від цих хвороб, то ви автоматично нічого не здаєте, до вас ніяких підозр. Тобто, пояснюю схему, на сьогоднішній день, як це працює. Є місто, навколо міста села. В кожному цьому місті, селищі є пасіки. Вони зареєстровані. Це дає змогу ветеринару розуміти, де хто знаходиться. Він приблизно розділяє це на райони і каже, що оцей Василь Петрович, Іван Михайлович, Петро Іванович, вони здають там. Виділив приблизно там 20 бджолярів на цей район. Вони мають великі пасіки, і якщо щось, то в них теж це щось там буде. Да? В одного може 300 сімей, а в іншого може 30 сімей, але там, де 30, то поряд там 2-3 вулики і багато незареєстрованих. Він бере цих людей, вони попадають під цю безкоштовну програму, безкоштовні аналізи, здають їх, відправляють на аналіз, лабораторія робить висновок, що там все чисто. Оцих, що я перелічив, нозематоз, акарапідоз і варуатоз, їх немає. Ті бджолярі, які мають паспорти пасік і не здавали аналіз, приходять в ветеринарку, їм запис роблять. Скоріше за все, я тут не буду стверджувати однозначно, тому що не питав. Але я думаю так, там не буде написано, що аналіз підмору не виявлено і успішно там складено. Там, скоріше за все, і запис буде відповідний, що пасіка знаходиться в чистому районі, епізоотична там ситуація, добра, стан гарний, хвороб за таким моніторингом не виявлено. Тобто зрозуміло, що ваша пасіка, по-перше, вона є в системі, за нею там доглядають ветеринари і так далі. І виходить, що ви не є в якомусь районі ризику. Якщо виявиться у когось з цієї контрольної групи, то вам обов'язково скажуть, потрібно здавати, тому що там от знайшли. Треба тепер перевірити і твою пасіку. От в такому випадку ви вже для того, щоб убезпечити себе і дійсно пройти це все, будете здавати аналіз. Інший варіант такий, якщо все добре, вам цей запис зробили. Далі вже відповідальність, точніше прерогатива вашого закупівельника меду, якщо ви його здаєте оптом. Якщо ви здаєте якомусь оптовику цей мед, він не вимагає від вас, щоб у вас там було, саме у вас були пройдені, тому що він все одно робить цей аналіз для меду, самого меду. Для чого його там? Він просто записи, що він взяв мед у бджоляра, який дійсно зареєстрований і пройшов всі необхідні процеси. Тобто вам не треба витрачати кошти взагалі. Ви просто автоматом пройшли. Наступний момент. Коли потрібні, це ж ми поговорили за підмор, коли потрібні оці вирізання безпосередньо розплоду. А якщо говоримо про сучасний стан, зараз, коли у нас вже є оці контрольні бджолярі, пасічники, які будуть це робити, вони вирізають
цей розплід і здають його на аналіз. Також, щоб підтвердити, що в їх регіоні такої зарази немає. На що там перевіряється? Гнильці, бактеріози, бактеріальні хвороби, грибкові захворювання. Тобто все, на що можна дослідити розплід, на що вони його будуть досліджувати, може там маркери якісь додались і так далі. Але вони досліджують. Після того, як вони дослідили це все, знову ж таки, може бути запис про те, що у вас там все, запис, скоріше всього, буде один. На підставі всього цього всім позаписують. А дуже багато кажуть, що от саме цей аналіз, він був дороговартісний. І хтось його здавав за 700 гривень, одна проба, хтось там записував сім'ї бджіл стосовно цієї ж викачки грошей. В нього 100 сімей, він писав 20, тому що з 20 там було менша сума, одна проба, а якщо більше, то з кожної 20-ки і так далі. І там я вникав в це в кожній області, в кожному регіоні по-своєму. От де хто як вигадає. Але є наказ Мінагрополітики, який регламентує, що потрібно робити. 10 на 10 вирізається цей розплід, і він здається тільки в тому випадку, якщо є підозра на ці хвороби. Тобто його і раніше не потрібно було здавати за бажанням. Я його от вже скільки років тут живу, на Хмельниччині, я його жодного разу не здавав. Чому? Тому що він не обов'язковий. А зараз отак от пройти би вам позакривати роти від вашого здивування. Чому він не обов'язковий? Що ти городиш? Що ти мелиш? Да? Я вам кажу те, що написано в наказі. І якщо б ви його хоча б раз прочитали, просто загуглили, написали Google, підкажи, де це прописано. Він би вам підказав, що це прописано і визначається ветеринарно-санітарним лікарем. Схема ось така, юридично, запам'ятовуйте. Приходите в ветеринарку, або вам телефонують, якщо в них є оці строки. Приносите 50 мертвих бджіл, які не гудуть, і кажете, оце тобі, щоб ти дослідив назематоз, акарапідоз, вароатоз. Досліджують, дають висновок, нічого не виявлено. Каже, я до вас заїду через тиждень, подивлюсь вашу пасіку, складемо акт обстеження. Це обов'язково. Так, добре, приїжджай. І отут є нюанс. Він може сказати, що заплатіть мені за це. Це платна послуга. І в неї входить виїзд ветеринарно-санітарного лікаря, вашої ветеринарки. За виїзд, отам буває таке, що вони ще туди паливо пишуть, а воно зараз подорожчало і так далі. Коротше, ситуація така, що ви починаєте в такий момент бачити таку кругленьку суму. В цей момент ви можете сказати, розпишіть мені в рахунку, який ви мені даєте, за що я буду платити там 1000 чи 2000 гривень, чи 700, що там входить. І там буде написано виїзд лікаря, а він за наказом Мінекономіки, я вже цифри не називаю, все викладу, він складає певну суму. Там 100, здається, чи 184 гривні, щось таке. Там цифри, я вас запевняю. Оте все, що реально, офіціально, воно там коштує копійки. Дитина, яка в школу йде, отак з карману дістане і віддасть 50 гривень на підмори і 180 гривень на виїзд ветлікаря. А там вони можуть ще дописати. Ти йому кажеш, стоп, паровоз, я тебе сам заберу з подвір'я твого дому, привезу собі на пасіку і відвезу назад за, умовно, там мої 100 гривень. Але ти давай мені оце виїзд свій офіційно, згідно наказу Мінекономіки, роби от стільки і все. І більше я тобі ні за що платити не буду. Тепер далі. Він приїжджає до вас на пасіку, яка його основна мета, що він там робить. Він дивиться, чи пофарбовані вулики, чи мають вони номери, яка відстань між вуликами повинна бути 1,5-2 метри. Висота паркану вашого, щоб сусіди не скаржились, мінімум 2 метри, для того, щоб бджола летіла вже через паркан вище зросту людини. І так далі. Оце все він візуально подивився, записав кількість сімей, стан вуликів, оце все записується. Це для тих, пояснюю, хто ніколи це не робив, або казали, що він ніколи не приїжджав. Ну так дайте йому пенделя під жопу, що він сидить у вас, той лікар, за що ви йому гроші платите? Ви самі оце нахилили свою потилицю і ходите, вибачте, я вже починаю трошки заводитись, тому що дуже багато скиглять, але ніхто нічого не робить, волелюбний, нескорений, незламний. Треба добиватись свого і відповідати за кожну копійчину. Я маю на увазі, щоб вони, оті лікарі, які вас дурять, відповідали за це. Значить, вони вам зробили виписку, що саме, де, це називається не виписка, а
калькуляція, що саме туди входить, в цей виїзд. І коли ви побачили, на що вас розводять, ви їх просто можете послати, поскаржитись, зателефонувати в область, зателефонувати в Київ. І повірте мені, оці всі місцеві, вони одразу затремтять, особливо зараз, коли всім їм там дають роботу з бронею і так далі. Так от далі йдемо, він приїхав, все це подивився, записав, що ще він повинен бути в костюмі, в своєму, ви йому нічого не видаєте. До мене приїжджає в костюмі пан Олександр, я не знаю, я просто, це рай, молодці, вони працюють дуже гарно і добре. Відкриває вулик, 1, 2, 3, вибірково там скількись сімей. Ви дістаєте рамки і показуєте йому цей розплід. Якщо на розплоді немає таких впалих печаток, кришечок, якщо немає каменного розплоду з закаменілих лічинок, якщо немає, він може там взяти сірничком, проколоти декілька кришечок, якщо немає цієї в'язкої, тобто всі ознаки, візуальні ознаки гнильцю, американського, європейського і так далі, тобто хвороб розплоду, він бачить, чи є вони в наявності, чи нема, в якому стану взагалі там рамки, пліснява і таке інше. Тобто, якщо це видно, що там немає таких, на доньці не валяються оці кам'янілі трупики бджіл, тобто, немає ніякого з цих перелічених ознак, які вказують на певні грибкові захворювання сім'ї та розплоду. Якщо цього всього немає, цих ознак, то призначити вам аналіз розплоду, аналіз оцей 10 на 10 призначити, він не має ніякої підстави і права. Ви кажете, а що, а для чого його досліджувати? Що там? Покажи. І якщо він нічого не показує, підстав у нього немає. Ви це не робите. Тому що це не якісь там мікроорганізми, якісь там глисти шукати. Це все видно. Якщо сім'я хвора, це буде видно. Якщо вона не хвора, ветеринарно-санітарний лікар, обізнаний в бджільництві, якщо він обізнаний, він бачить, що там все добре. Якщо не добре, значить хай валить, нехай приїжджає спец, який в цьому розуміється. І тоді ви вже з ним будете розмовляти. Тобто цей аналіз взагалі не потрібно було робити ніколи. Тільки на вимогу ветеринарно-санітарного лікаря, в якого є підозра. Далі є ще третій аналіз. Я чому так наголошував: мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли. Тому що мертві бджоли, підмор зимово-весняний, він здається на оті 3 складові. А живі бджоли здаються в сезоні, безпосередньо влітку вже. На що здаються живі бджоли? Це акарапідоз, нозематоз, септицемія та вірусні хвороби. І живі бджоли здаються тільки, якщо є підозра на те, що дійсно там є якісь захворювання і так далі. Тобто це взагалі не обов'язково і проводиться виключно за якимись показаннями. Наприклад, весною в підморі бджіл знайшли нозематоз, то звісно, що влітку обов'язково потрібно визначити, чи вилікувались бджоли, чи допомогли якісь лікування, санітарні заходи, чи є цей нозематоз досі, чи акарапідоз і так далі. І там є така ще складова, вони можуть написати, там, що він буде 2-3 години, той спеціаліст оглядати вашу пасіку, 10 годин, якщо там 300 сімей, може таке написати. Тож є певні теж нормативи, так що ви на це не ведіться. Отже, підсумовуємо наш такий розбор. Для того, щоб знати оці моменти, необхідно все це прочитати. Щоб бути впевненим, що саме для вас. Я обіцяю вам, зроблю витяги статей з законів, зроблю витяги оцих статей, цитати з Мінагрополітики, Мінекономіки, все, щоб це все було актуальне, що діє на сьогоднішній день. І буде така пам'ятка бджоляра. Візьму, все це створю і поширю у себе в телеграм-групі, щоб у кожного була пам'ятка бджоляра, що потрібно, коли здавати, графік, як роблять для оподаткування, податковий календар, щоб людина не забула, коли там треба звітувати в податковій. Так от я вам зроблю такий календар, що треба робити, як треба робити і на якій підставі. І тоді ви вже будете юридично підковані і позбудетесь різних таких от дурниць, нісенітниць з боку ветеринарно-санітарних лікарів в вашому регіоні. Я ж сподіваюся, що це відео було корисним для багатьох. І, можливо, залишилось багато питань, задавайте їх, якщо я зможу на них відповісти, відповім. Якщо не зможу, буду шукати відповіді, запитувати у ветеринарів, запитувати в певних службах для того, щоб все ж таки в цьому розібратись і дійсно слідкувати за всім цим. Так що не лякайтесь, поки що нічого такого, щоб вас обмежувало конкретно, більше обмежувало, ніж було до цього, немає. Тому просто займайтесь бджільництвом, будьте, по-перше, спокійні і продовжуйте займатися цією важливою справою. Я бажаю вам натхнення, наснаги, сил, здоров'я і головне миру, і миру, і миру в нашій Україні. Всім до побачення.